Офіційний журнал Євросоюзу оприлюднив рішення про скасування віз для українців. Згідно з документом, Україна буде внесена до списку держав, громадянам яких не потрібні візи для в'їзду в ЄС. Зміни опубліковано в окремому випуску журналу Євроспільноти 22 травня. Там зазначено, що безвізові поїздки мають початися за 20 днів, 11 червня. Вільно відвідувати ЄС та країни Шенгенської зони зможуть українці з біометричними паспортами. Роман Сущенко звернувся до нового президента Франції з проханням допомогти йому звільнитися з російської в'язниці. Свого листа український журналіст передав через адвоката Марка Фейгіна. З аналогічним проханням до першої леді Франції звернулася дружина в'язня Анджела Сущенко. У Твіттері Фейгін зазначив, що під час візиту до Парижа чекає від Путіна гуманного кроку, а саме повернення його підзахисного додому. Роман Сущенко з 2010-го працював власним кореспондентом агентства «Укрінформ» у Франції. Торік, 30 вересня, його заарештували в Москві за звинуваченням у шпигунстві. На думку колег, причиною затримання журналіста стала його професійна діяльність. Президент Росії відвідає Париж 29 травня. Очікують, що Путін вперше зустрінеться з Макроном. Відео, оприлюднене російською ФСБ про затримання так званого українського диверсанта Олексія Стогнія – звичайна постановка. Так вважають у кримській правозахисній групі. Там виявили нові факти фальсифікації у справі так званих диверсантів. Правозахисникам відомо про 9 затриманих громадян України, яких уже понад півроку утримують у кримському СІЗО. Російські ЗМІ, не чекаючи рішення суду, звинуватили українцях у диверсіях. На думку керівника правозахисної групи, справи цих заручників Кремля – фабриковані з політичною метою та для агресивної антиукраїнської пропаганди. Ми просто констатуємо факт протиправних дій, порушень прав людини, а вимагаємо з боку наших європейських партнерів посилення режиму санкцій за репресивні дії проти не тільки проти наших колег, а проти всіх, хто потрапив в затримання під ту чи іншу форму репресій на окупованих територіях, передусім на території Криму. Засідання у справі кримського журналіста Миколи Семени окупаційний суд Криму переніс на 5 червня. Причина – зачитане у суді особисте листування журналіста українською мовою. Її російський захисник кримця Олександр Попков не дуже розуміє. Процес продовжиться після повернення іншого адвоката Семени – Еміля Корбедінова. Окупаційна влада Криму звинувачує українського журналіста в сепаратизмі. За статтю «Блокада. Необхідний перший крок до звільнення Криму» йому загрожує 5 років позбавлення волі. Микола Семена всі звинувачення відкидає. Перший в Україні музей тоталітарної пропаганди СРСР відкриють у Києві. У ньому експонуватимуть зразки монументального мистецтва та документи радянського режиму. Їх звезуть з усієї України. Організатори сподіваються, що виставка допоможе досліджувати і по-новому осмислювати історію Радянського Союзу. Першу частину експозиції планують відкрити вже восени. Музей буде найкращим серед подібних у Європі, запевняють організатори. Міністерство екології України ініціює внесення лося до Червоної книги. Так відомство відреагувало на звернення вчених та екологічної громадськості, стурбованих зниженням чисельності і скороченням ареалу проживання популяції одного з найбільших ссавців країни. Мінекології вже передали офіційний лист до Національної комісії з питань Червоної книги України. За різними даними, в Україні налічується від 2 до 6 тисяч лосів. Учені відзначають, якщо на початку 90-х років ці тварини зустрічалися у всіх областях України, крім Криму, то зараз тільки в лісовій зоні. Мінекології ініціює проведення наукового обліку їх популяції. Відзначимо, що згідно із запровадженим в лютому мораторієм, полювання на лосів в Україні заборонили на 25 років. Новий національний рекорд у рейтингу WTA встановила українська тенісистка Еліна Світоліна. 6-й рядок у світовій кваліфікації – найвищий, на який піднімалися представниці України. Відразу на 5 позицій рейтингу Світоліна злетіла завдяки перемозі в Римі. Цьогоріч перша ракетка України виграла вже 4 турніри. З цього тижня вона очолить чемпіонську гонку WTA, а на майбутньому турнірі серії Гранд Слем Ролан Гаррос Світоліна буде у 8-ці сіяних.